Сьогодні у ширшому форматі ми поговоримо про Олекса Грищенка, відомого у Франції свого часу митця, особливо в українських колах, і зараз він лишається в діаспорі один з найпопулярніших митців тодішнього періоду по воєнному, по Другій світовій війні. Він прибув до Парижу у 1921 році, але прожив у самому місті не так багато, але Париж запав йому, тож він описує його соковито і якісно у своїх спогадах. Олекса Грищенко відомий був на той час в Парижі, невідомий тоді був в Україні, і досі він лишається невідомим українським митцем в своїй рідній державі. Ми побуваємо на вулиці, де він вперше замешкав в Парижі, на Рюбозар, тут ми бачимо її зараз перед очима. Ми побуваємо на тих адресах, де він мешкав, де він довший час творив. І, властиво, це буде така подорож локаціями Грищенка у Парижі. Це дуже важливо для того, щоб розуміли українці, де саме є українські мітки у Парижі, з ким вони пов'язані, чому саме з ними вони пов'язані і чому вони важливі для українців. От бачите, 9-й номер, тут властиво почав мешкати у самому місті Парижі Олекса Грищенко. Це дуже важливо розставляти ці мітки, де мешкали видатні українські митці і творці, для того, щоб зрозуміти і збагнути, де побувати потрібно у Парижі, коли людина приїхала. Це така, ну, певна інструкція до того, де необхідно відзначитися українцеві у Парижі. Звісно, хотілося, щоб ці місця були відзначені меморіальними табличками, як це зроблено в Україні, в багатьох інших європейських містах і в самому Парижі. Дуже багато меморіальних табличок, але жодної, чи практично жодної української, яка би упам'ятнювала життя і творчість українців у Парижі. А їх було чимало. Ми про них постійно розповідаємо у наших відеофільмах і невтомно твердимо, що українці варті меморіальних табличок. Один з них – Олекса Грищенко, і йому ми присвячуємо великий формат. Сьогодні ми розповімо про одного з найталановитіших і найзабутіших українських митців з Паризької школи. Це буде спеціальний фільм ширшого формату, який глибше розповість про цю неймовірну постать. Олекса Грищенко народився у місті Кролівці Чернігівської губернії. Навчався в Київському університеті, в Московському, в мистецькій школі, вивчав біологію у Києві. Але головне у його навчанні було те, що він у 1921 році дістався до Парижу. І, властиво, Париж став його головним мистецьким провідником, мистецьким вчителем, головним його мистецьким університетом. Тут він зрозумів, яким чином будувати своє бачення мистецьке, яким чином розвивати його. Зараз повернемося до творчості видатного українського маляра, який славу здобув у Парижі, Олекса Грищенко. Побуваємо біля його робітень, тобто майстерні, він назвав робітнями. Ми про це ще будемо достатньо багато говорити в цьому фільмі, але зараз найцікавіше те, що ми точно знаємо, ми на 100% знаємо, де саме розташовані пов'язані з ним локації. Багато уваги приділяв місцям розташування своїх майстерень і свого житла. Він любив Париж, а любов до Парижу завжди визначається тим, де ти у ньому хочеш мешкати. Йому часто вдавалося мешкати саме там, де він хотів. І ми побуваємо на кожному із цих місць. Початку 20-х Олекса Грищенко вже після подорожей Європами, після скитань світу, вже повністю переїздить до Парижу. І першою його адресою є саме у Парижі, ось ця, де ми є зараз. Будинок за номером 9 на вулиці Бозар. Ми пройдемося Парижем Олекси Грищенко, побуваємо на головних для нього адресах в Парижі, де він працював і жив. І саме тому цього разу ми розповімо, вже прив'язуючись, локалізуючись із місцями його мешкання і творчості. Тому що так вже повелося у середовищі французьких і митців, що та й митців взагалі, що вони мешкали там, де творили, і творили там, де мешкали. Тобто робітня чи майстерня мистецька, вона розташовувалася там, де й мешкали. І ось тут, властиво, ми бачимо будинок, де там на горі видно мансарда, де мешкав і творив Олекса Грищенко. Це поруч з Академією витончених мистецтв французьких. Тут у робітні на вулиці Бозар Грищенко створив свій найкращий цикл картин під назвою «Париж». Небагато робіт із цієї серії
є в вільному доступі зараз в світі ось цього періоду, але ми покажемо вам зараз найкраще. Ви їх зараз ось бачите перед собою. Улюблені його місця, і площа Вандом, і вежа Сен-Жак – це ці мальовничі крапки Парижу, які приваблювали Олексу. Ну і, звичайно, він мешкав у дуже цікавій околиці. Це відома мистецька околиця Сен-Жермен, тут поруч недалеко Сена, зовсім недалеко кафе «Де Флер», де бував частим гостем і сам Олекса Грищенко. Ну, звісно, це все було поруч, хоча починав в Парижі він тоді достатньо незаможною людиною і творив більше із гуашу, з найпростішими матеріалами, але водночас найвиразнішими, щоб продемонструвати свій відомий динамо-колір. Про нього писали тодішні відомі критики. І саме вони звернули увагу на те, як бистроокий аналітик, яким є Грищенко, показує кольори таким чином, що ви, я думаю, бачили найкраще. І ці слова Воселя, критика і приятеля Грищенка, вони найкраще характеризують аналітично-творчі стилі Грищенка. Плюс весела вдача самого Грищенка, який умів пригорнути до себе людей, умів організовувати навколо себе приємну атмосферу, але з іншого боку був змушений робити усе для того, щоб мати заробіток, щоб мати можливість утримувати себе в подальшому, родину, утримувати робітню у такому чудовому районі. Поруч, бачите, готель, в якому зупинявся видатний Оскар Уайльд. З цього приводу на готелі є меморіальна дошка, яка засвідчує цей факт. А ось меморіальної дошки на будинку, де мешкав і творив Грищенко, досі немає. Може, коли-небудь з'явиться, бо насправді Олекса Грищенко заслуговує на це. Можливо, на каву в цей готель заходив і сам Грищенко, бо він любив повертатися в місця свого помешкання. Тоді, коли він вже приїхав на південь Франції, коли він вже був в Парижі не мешканцем, а гостем, він любив пройтися цими вулицями, де він колись мешкав і творив. Бо це найголовніше, що прив'язує його до Парижа, до джерела його творчості, місця його наснаги, місця, де він зумів переформатувати своє бачення кольорів. Повернути їх, як він сам каже, на вулицю, чи вулицю привнести до своїх робіт. Невдовзі Грищенко переїздить до нового помешкання, яке зручно розташоване за 4 хвилини ходу від Жардан Дю План. Це прекрасний парк, прекрасний сад, який ще був заснований за Луї 14-го. І поруч з ним мешкав тоді вже значно заможніший Грищенко. І свого часу Поль Гійом жартував: «О, Грищенко, – казав він, – ви живете краще, ніж я». І купив у Грищенка 10 картин. Від'їжджаючи з ними в таксі, він гукнув в Дієві. 54 вулиця Лювр. Кепкував таким чином, бо то була адреса музею Лювру. А все-таки прийшов час, коли в тому самому Люврі комісія з 26 консерваторів Паризьких державних національних музеїв розглядала килим Грищенка «Кань» і прийняла його до збірок музею модерного мистецтва. Цей музей є передвір'я, як писав сам Грищенко, Лювру, бо твори живучих майстрів принципіально в самому Люврі не виставлялися. Це була цитата з книги самого Грищенка, вона називається «Мої зустрічі із французькими місцями». А ми продовжимо далі. Ознакування локації. Це місце замешкання Грищенка, вулиця Картфаж номером 4. Це те місце, де Грищенко мешкав практично до самого свого покидання Парижу. Пізніше він перенісся на південь Франції. Це були інші обставини, і колись ми, звичайно, до них повернемося. Але зараз я хотів би, щоб ви звернули увагу на цей чудовий район, прекрасний будинок у 5-му округові Парижу, який так любив Грищенко і який з таким мистецьким відчуттям відбирав собі місця проживання. Звісно, все торкалося матеріальних, інших обставин, життєвих. Але коли був вибір, то вибір завжди падав на найдосконаліші крапки на мапі Парижу. Це ось будинок, збудований достатньо свіжо, він практично мав кілька років після того, як завершено будівництво і здане в експлуатацію, був замешканий метром Грищенком. Ну, звичайно, він тут мав тільки помешкання, мова не ведеться про цілий будинок, але це було знов-таки помешкання і майстерня, що завжди важливо для місця. Поруч прекрасний парк, Жардин де Плант, поруч прекрасний, тихий, спокійний район, прекрасний будинок. Оце характеризує людину місцем, де він
мешкає. Тут продовжував творити свою паризьку серію Грищенко. Тут він також зустрічається з великою кількістю найрозмаїтіших французьких діячів, в першу чергу критиків і мистців. Це потребує окремого фільму, і ми обов'язково його зробимо, тому що фігура Грищенка, його постать в українському мистецтві на це заслуговує. І на цьому будинку аж проситься розташувати табличку, яка би увічнила ім'я великого українського митця, який мешкав і творив у цьому будинку. Вона мусить тут з'явитися зусиллями і нашими, і держави. Поруч це велика мечеть паризька, також непогане сусідство, врешті-решт. Людини, яка значну кількість часу провела в Туреччині, присвятила величезну кількість робіт турецької цикли, присвячені цій частині світу, яку любив Грищенко також не менше за Париж. Спілковний і балакучий Грищенко перезнайомився зі всім українським мистецьким середовищем. От він тут був в цьому приміщенні, яке ми зараз бачимо. Це вулик, така структура, збудована спеціально одним із меценатів для того, щоб там могли спокійно, не думаючи про оплату помешкань, а лише про мистецтво, про творіння. Так вважав тодішній меценат Бушер, відомий, славнозвісний меценат Бушер. І у цьому вулику, чи лягуш, Грищенко дискутував з Архипенком. Він зустрічався тут з іншими українськими митцями. Ми про це окремо розповімо, тому що цей лягуш заслуговує на окремий фільм. Це зараз ми тільки ззовні, ми ще зайдемо всередину і розповімо про це цікаве мистецьке місце в Парижі. А це вже інше мистецьке місце в Парижі, поруч із Монмартром. І саме це помешкання, де жила Соня Левицька, було перетворено нею на інший лягуш. Український вулик, в котрому часто бував Олекса Грищенко. Він приятелював Софію. Усі любили її за милу вдачу, добрість, гостинність. Маючи до краю обмежені матеріальні засоби, вона проте вишукувала можливість, щоб придбати печива. У розмовах присутні не залишали осторонь і країну походження господині дому. Згадує Олекса Грищенко. Мешкала Софія Левицька у Парижі, ось тут, де є ми саме зараз, чи на вулиці Колінкур, це зовсім поруч з Монмартром. Перед нами саме будинок Колінкур 73. Про Софію Левицьку він завжди згадував дуже тепло. Тут він властиво знайомився, входив в паризьке мистецьке середовище, тому що на той момент, коли познайомився він із Софією Левицькою, вона була чільною представницею мистецького середовища. Вона вже не тільки брала участь у осінніх салонах, вона приймала рішення, хто буде брати участь у них. Олекса Грищенко прибув до Парижу в 21-му році. І можна сміливо припустити, що саме Софія Левицька створила сприяння Олексі Грищенко, аби він потрапив на осінній салон майже одразу, як тільки но приїхав до Парижу. І, звісно, Олекса Грищенко чув про мистецьке об'єднання «Сексіон Дор» чи «Золотого переділу», і про котрі розповідала йому Софія Левицька, і він, гуляючи Парижом, можливо, біля саме цього будинку, у котрому містилася головна садиба «Золотого переділу», він обмислював свою траєкторію руху мистецьким небосхилом, своє місце у мистецькому середовищі, свій пошук, бо він відмовився від імпресії, він прийшов від кубізму, він винайшов тут, в Парижі, новий підхід – динамо-колір. Головним орієнтиром для художника, його властивим провідником, його наратором залишився Париж. Нові ідеї, народжені у французькій столиці, можливо, саме у цьому будинку, вплинули на Грищенка. І саме у Парижі, наприкінці 20-х років, він отримав визнання в Парижі як представник паризької школи. Звісно, фахівцям, мистецьким критикам тяжко зараз знайти, визначити місце Олекса Грищенка в складній системі світового і, в першу чергу, українського мистецтва 20-го століття. І, безперечно, творчість Пікассо, Матіса стали для Грищенка важливим прикладом, поштовхом. Але співставленню кольорів, конструюванню візуальних площин і візуальних планів Грищенко вчився не в них, а у візантійських майстрів. Так само, як і Бойчук, він брав за основу візантійське мистецтво, візантійську школу як основу свою, але накладав це і перепускав це через школу паризьку. І тому складно визначити його манеру, окрім як спеціальну, геніальну манеру самого Грищенка. І безперечно шкода, що такий видатний майстер, так мало відомий і так мало популярний в Україні нині.
І недаремно ми зараз дивимося на центр сучасного мистецтва імені Жоржа Помпіду. Бо, власне, тут, в стінах цього музею, перебуває значна частина полотен Грищенка. Щоправда, вони теж в запасниках. Про їхню подальшу долю і про Грищенка загалом ми розповімо у наших наступних фільмах. Підписуйтесь, якщо було цікаво. Ну і вподобайки теж, будь ласка, поставте. Якщо сподобалось і не було вам нудно, підтримуйте нас. І головне, підтримуйте ЗСУ.